До університету на магістратуру планує вступати Дмитро Степанчук. Розповідає, закінчив 4-й курс на факультеті комп'ютерних наук. Я вирішив вступати на магістратуру через те, що це є логічним продовженням, через те, що я вибрав саме сферу штучного інтелекту, мовні моделі, комп'ютерний зір. І для цього в цій сфері конкретно краще, аби мати і магістерський ступінь, а може і докторантуру. Дмитро каже, іспити, які потрібні для вступу, вже майже склав. Я бачив формулу для вступу, за якою розраховується рейтинговий бал, що 0,6 – це коефіцієнт на ЄФВВ, тобто це означає, що це найважливіші іспити. Я вважаю, що так і правильно, можливо, навіть може було трошки більше його зробити, тому що хоч англійська дійсно вона важлива, ТЗНК, ті якості, які перевіряється екзамен, теж важливо, а все-таки для вступу на магістратуру, де ти поглиблено вчаєш щось про IT, то твої фахові знання є важливішими за ці два інших чинники. Ірина – викладачка в університеті. Говорить, хоче отримати ще вищий рівень освіти. Взагалі вступ на аспірантуру – це дуже такий вагомий крок, тому що коли ти працюєш в університеті, ти хочеш трошечки дізнатися більше і зростати по кар'єрній сходинці, тому вступ саме на аспірантуру, да, для захисту докторської дисертації тобі дуже потрібен. Жінка каже, цього року правила вступу на аспірантуру змінилися. Треба здавати єдиний вступний іспит з іноземної мови, ТЗНК, для того, щоб вступити до аспірантури. Ці критерії дуже жорстокіші порівняно з минулими роками, через це трошечки важче вступити до аспірантури. Відповідальний секретар приймальної комісії Чорноморського національного університету імені Петра Могили Вікторія Чорна розповіла, більших змін зазнав вступ на аспірантуру. Спочатку було оголошено, що тест загальної навчальної компетентності і англійська мова повинні були мати 150 прохідний бал. Потім, після того, як побачили велику кількість зареєстрованих осіб в аспірантуру, це змінили і зробили це 160 балів тест загальної навчальної компетентності. І іноземну мову вони будуть складати у закладі вищої освіти. Правила прийому на магістратуру змінилися тільки для тих, хто отримує другу вищу освіту. В цьому році магістри, ті, хто мають диплом магістра або спеціаліста, мають право вступати на другу вищу освіту за нашим внутрішнім іспитом. Реєстрація відбувається через особистий кабінет вступника по програмам ЄВІ і реєструється також на фахове вступне випробування. ЄФВВ – це єдине фахове вступне випробування зі спеціальності, на яку вони вступають. У 2024 році попитом користуються такі професії, як менеджмент, право та комп'ютерні технології, розповіла Вікторія Чорна. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.